Значить, отже, трошки, власне, відносно порядку файлів, які є в Moodle, порядок лекції змінено, хоча в робочій програмі вже мав бути був цей новий порядок. Значить, зараз трошки, в першу чергу, не про... власне, буду говорити про комп'ютерні дані і інструменти, які допомагають комп'ютерні дані, де інформаційного моделювання і як складові основи для побудови інформаційних моделей предметних областей, які використовуються при розробці вже реальних інформаційних систем, а точніше їх сховищ даних або баз даних. Ну і конкретно трошки вже ближче до практики стосовно перше питання буде дуже узагальнене, знов-таки, вже максимально абстрактне, а друге вже конкретно трошки ближче розберемо, які є елементи, етапи проєктування інформаційної моделі бази даних. Ну, там в презентації є елементи вже практичного використання конкретної СУРБД. Наскільки на цьому я буду детально зупинятися, можливо, не дуже, тому що на це будуть практичні. Значить, відповідно, такі основні питання – це способи опису організації даних, база даних як відображення інформаційної моделі, ну не зовсім правильно, власне, і відображення в інформаційної моделі вже, і відповідні засоби реалізації, тобто вже конкретні програмні засоби для роботи з ними. Так, максимально перше узагальнено, щоб визначитися з тими термінами, які будуть використовуватися. Саме по собі поняття модель, відповідно, міра, зразок з латині, штучно створений об'єкт будь-якої природи, який заміщає відтворюваний об'єкт таким чином, що вивчення здатне подавати повну інформацію про об'єкт і навпаки. Звичайно, мова не йде про всі характеристики об'єкта. Мова йде про ті характеристики, які актуальні для даної задачі, для даного дослідження, для даної мети моделювання. Тобто це десь можуть бути якісь зовнішні характеристики, чи це можуть бути фізичні характеристики, чи поведінкові характеристики, про це ще далі. Відповідно, моделювання буде методом дослідження об'єктів, який заснований на побудові вивчення моделей, теорії їх використання в широкому розумінні. Відповідно, є цілий напрямок теорії матмоделювання, от яка суто розглядає питання, теоретичні питання математичні, відповідно, побудови тих чи інших суто математичних моделей, звичайно. От, хоча саме моделювання припустиме в будь-яких галузях, і ми можемо створювати різноманітні моделі, в тому числі фізичні, і так далі. Значить, з чого ми робимо модель? Значить, це буде наш прототип. Відповідно, це може бути прототипом, може бути що завгодно. Від живого об'єкту, там, починаючи з клітинного рівня, тканина, орган, організм і так далі. Може бути технічний якийсь пристрій, який ми хочемо симулювати, щоб не пошкодити або не зіпсувати реальний. От, машина, механізм, деталь. Відповідно, може бути, звичайно, і процес. Знов-таки, це може бути, ми можемо моделювати біологічний процес. От, як ми це будемо робити, теж вже далі. А може бути технічний, фізичний, соціальний. Нема проблем. Все моделюється, і причому зараз з високою ступінню результативності, про що, власне, буде далі. Значить, відповідно, ще раз, одна з задач моделей, крім того, що штучно це вже сформульовано, як правило, кожна модель ідеалізує уявлення про об'єкт оригінал. Тому що в якщо ми будемо розглядати чи будь-яку, чи навіть однотипні клітини з різних організмів, вони будуть мати індивідуальні особливості. Я вже не кажу про те, що це буде якась фрагмент тканини, орган і так далі. Так,
Один і той самий орган, там нирка, печінка, серце, ну і що? В кожного він свій, і в кожного має свої індивідуальні особливості. Значить, якщо ми хочемо дослідити питання там роботи печінки взагалі, нам потрібна ідеальна печінка, абстрактна. От. Чи навіть якісь її зовнішні характеристики для осіб середнього віку, чоловічої статі, припустимо. Це вже є ідеалізація. Усереднення до певних там геометричних розмірів і якихось там фізичних характеристик. Відповідно, ми необхідно визначити риси властивості об'єкта, які є суттєвими для поставленої задачі в межах даного дослідження, аналізу, там, експерименту чи там заняття банально. От. І відповідно, інші, які є не суттєві, не розглядаються, відкидаються, або можуть бути там мати довільні значення. Ступінь ідеалізації визначає межі адекватності моделі, тобто відповідності оригіналу в межах поставленої задачі. Для чого ми можемо її використовувати? Скажімо, тільки в якості анатомічного зразка, чи може там ще є якісь вбудовані інструменти інтерактивності, вона може демонструвати щось, що стосується фізіології. Це якщо брати вже з медицини, щоб не віддалятися. Це саме стосується, відповідно, і технічних галузей, і інших. Так, власне, класифікація моделей. Тож, можна про то немало схем навести, не буду особливо акцентувати, достатньо відзначити предметні, тобто фізичні моделі, які відтворюють властивості об'єктів в матеріальній формі. Тобто це якісь то, що можемо помацати, дотркнутися, попробувати. Тож, відповідно, маємо всякі, починаючи там з анатомічних муляжів, включно зі всякими фантомами, тому що це мова йде тут і про всі аспекти моделювання. Ну і друге, це, власне, інформаційні моделі, які мені особисто більш цікаві, тому що вони представляють процеси в образній або знаковій формі. Тобто ми маємо на увазі представлення характеристик поведінки прототипу у вигляді якогось абстрактного опису. Тобто, якщо ми маємо навіть текстовий опис, ну, якщо вже вчепив ту печінку, ради Бога, що в осіб чоловічої середнього віку, середньої вікової групи, там, значить, мають бути такі-то параметри, там, розміри, колір, значить, такі-то фізіологічні показники, перепрошую, уже цей опис являється варіантом інформаційної моделі. Ніби такий термін не вживається на медичних предметах. Ну і що? Це достатня умова. Це вже є елемент інформаційної моделі. Тільки треба собі її уявити, її прототип по опису. Уява. Ну або там намалювати, відповідно, якщо вимагають. Але це достатньо. Звичайно, що якщо говорити про реальні інформаційні моделі, то вони повинні бути все ж таки на сучасному рівні. Це має бути дещо складніше, ніж простіше текстовий опис. Тобто фактично сукупність інформації, яка характеризує властивості, стан об'єкта, його взаємозв'язки з зовнішнім світом. Ну, то, що вони уявні, це я вже відмітив. Так, усний письмовий опис. Звичайно, що найбільш точними буде формулювання у вигляді тих чи інших математичних структур. Тобто це можуть бути доволі складні формули. Ну, перепрошую, для того, щоб згенерувати тримірне зображення, нехай того же органа, якщо вже говорю про ту печінку, згенерувати тримірне зображення, потім спроєктувати його на площину і відобразити, скажімо, на екрані, чи, окей, добре, ми маємо більш просунуті пристрої типу 3D-дисплеї або якихось там Google Glasses, несуттєво, який інструмент виводу. Там аналітичні підходи будуть майже ті самі. Значить, необхідно
хоча б зовнішній вигляд цього органу представити у вигляді відповідних, ми ж хочемо подивитися з різних боків, як мінімум перевернути. Тобто ми говоримо вже про об'єктне представлення, а це вже питання 3D-графіки, 3D-моделювання, а це вже в цілому це вже можна говорити про для того, щоб отримати високу якість, це вже, грубо скажучи, це вже інтеграли. Тобто це вже формули, моделі, які містять інтеграли. Звичайно, що в реальності для того, щоб спростити процес побудови таких зображень, виведення їх на користувацьких пристроях, використовують різноманітні хитрості, зокрема, наперед прораховані дані, або відповідну модель спрощують, от, тобто понижують її власне достовірність. От, таким чином вдається усунути дуже складні розрахунки. От, і процес візуалізації буде проходити навіть на дуже новопотужних пристроях. Але ідея ця, повинен бути опис фактично кожної точки поверхні. Ну, наприклад, щоб упростити один з підходів. Замість кожної точки розглядають там підход з комп'ютерних ігор, розглядають трикутники певного розміру. Таким чином обсяг даних змінюється на кілька порядків, які необхідно обробити. Так, комп'ютерні, не комп'ютерні моделі, звичайно, що надалі, оскільки я буду говорити про фактично одну групу інформаційних моделей, які використовуються при розробці інформаційних систем, то мене цікавлять комп'ютерні, власне, інформаційні моделі. Не комп'ютерні, ті, що я вже сказав, і ті, що та, що намальована вон тут внизу. Це, власне, математичні моделі, тобто формули. Це інформаційна і не комп'ютерна модель. Якщо глянути в цілому, знов-таки, на позицію, а коли відомості про інформаційні моделі потрібні, на якому етапі вирішення практичної задачі будь-якої, то, як правило, це приблизно третій етап, коли постановка задач тут не враховується, понятне діло, тобто перше, якийсь збір даних про об'єкт або процес, який буде вивчатися, аналізуватися, досліджуватися. Далі, аналіз на предмет там виявлення артефактів і так далі. І, власне, наступний крок – це побудова тої чи іншої інформаційної моделі у вигляді певної структури, яка дозволяє описати відповідну предметну область. Зараз ще про це все ще раз фактично озвучимо. А далі вже питання – реалізація інформаційної моделі. В тому числі, в першу чергу, засобами вичислювальної техніки. Що це може бути? Оскільки акцент буде на СУБД, на бази даних, то, понятно, мова про них. В цілому не обов'язково. Це може бути і візуалізація трьохмірна, і це може бути навіть якась структурна блок-схема. Цього теж може бути цілком достатньо. А також перевірка її адекватності на конкретних даних і, відповідно, адаптація кінцева. В наших реаліях дуже часто виявляється, що особливо це стосується статистичних моделей в дослідженнях. Порахували, кореляція не виходить. Ладно, підженем так, щоб получалася та, яка треба. На жаль, це то, що я спостерігав особисто і не раз. Це теж модель. Це теж вид інформаційної моделі, статистично. Так, і прийняття рішення щодо... Значить, я використав терміни предметна область, інформаційна модель предметної області, трошки забіг вперед фактично. Значить, предметна область – це є множина всіх предметів, властивості яких і відношення, між якими розглядаються в даній теорії. Тобто, в залежності від задачі, якщо моделюємо якийсь орган, множина всіх, які можуть бути, якщо орган в складі організму, вивчаємо там патологію, тоді вже предметною областю буде організм і так далі. Як є завжди частиною реальної системи, яка розглядається в межах дослідження, інформаційна модель предметної області, чи модель
по аналогії з інформаційною моделлю взагалі. Модель збору, зберігання, обробки, використання даних для оптимального управління інформаційними потоками і розв'язання поставлених задач в предметній області. Тобто, в принципі, говорячи про інформаційні моделі, ми переходимо від питань інформатики вже до питань кібернетики, якщо мова заходить про оптимального управління. Ну і теорія автоматичного управління або автоматичного регулювання, правильніше все-таки, мабуть, так, теж залучається. Хоча, знов-таки, шановні друзі, це не зовсім те саме, що кібернетика. Тау, інакше кажучи. Так, предметна область може відображатися в моделях на кількох рівнях, в залежності від складності моделі. Значить, відповідно, фізичний і логічний рівень, хоча би виділити, ну, достатньо було би для вас. Фізичний рівень, шановні друзі, ми говоримо про інформаційні моделі все-таки, тобто про нематеріальні речі. Тим не менше, тут є термін фізичний рівень, хоча інколи можуть вживати термін структурний рівень. От. Або рівень структур даних. В принципі, мені навіть ці такі термінології більш імпонують. От, ну, зустріти можна різні, якщо, звичайно, хотіти щось і пошукати ж літературу, то трошки варіації можна зустріти в термінологіях. Значить, в принципі, чи фізичний рівень, чи структурний рівень, чи рівень структур даних, останній найбільш чітко, твердження найбільш чітко відображає, що він робить. Тобто, вид, тип, структуру зберігання даних. Які дані зберігаються в інформаційній моделі, як вони зберігаються, як вони організовані, в яких кількостях. Тобто це будуть якісь числа, масиви чисел для кожного випадку, окремі значення для кожного випадку, для кожного екземпляру об'єкта. Чи це будуть якісь текстові описи, стрічкові значення, знов-таки, якщо числа, перепрошую, цілі, дробові, а з якою точністю, до скількох знаків після коми, а які допустимі значення там можуть бути, скільки порядків, скільки треба розрядів. Відповідно, це все грає на етапі самої побудови інформаційної моделі. В принципі, воно не максимально критично, особливо щодо обсягів даних. А от уже при реалізації тою чи іншою, тими чи іншими прикладними засобами, якоюсь там конкретною базою чи програмним рішенням, це вже може стати критичним. І, в принципі, приклад буде. Ну і модель логічного рівня, значить, відповідно, відображає зв'язки між даними. Значить, відповідно, якщо от тут є організаційна структура університету, раді Бога, нехай буде. Кожен прямокутник – це є модель фізичного рівня. От. Зв'язки між ними – модель логічного рівня. Тобто сама структура вже є даною моделлю. Відповідно, в залежності від задачі моделювання, кожен з об'єктів можна розділити і розглянути як окрему предметну область. Тобто встановити якісь моделі нижчого рівня фізичні і логічні всередині кожного ось цих квадратиків. Тобто можемо спуститися вниз на наступний рівень деталізації. От. Ну, про ієрархічні структури ще далі теж буде. Відповідно, від ідеї моделювання інформаційних моделей до ідеї баз даних. Значить, якщо інформаційна модель предметної області нам дає якесь ідеалізоване представлення про структури даних і їхні взаємозв'язки, то досить таки логічним буде припущення, ну, це нам зараз так, на після знаннях легко, а коли це розроблялося в 70-х, це не було так очевидно, тим не менше були дослідники, які зробили таке припущення, що буде досить логічно ізолювати який-небудь реальний алгоритм, програмний продукт розробку, ізолювати його від і розглядати окремо від блоків даних. Таким чином, забезпечивши дублювання, усунути дублювання даних, забезпечити централізацію. А так, ну, власне, як це зробити? Шляхом логічного розмежування структур даних, їх взаємозв'язків і
тих функцій, які виконують прикладні програми, алгоритми, тобто операції над даними. Відповідно, основна ідея, якщо говорити про наукове означення, там внизу в рамці записана, концепція баз, суть концепції бази баз даних, значить, інтегроване збереження і диференційоване використання прикладними програмами всієї інформації про об'єкти предметної області, які становлять інтерес для організації. Це максимально абстрактне означення, придатне і для тих баз даних, які стосуються... Я перепрошую, я на лекції. Які стосуються організації любого спрямування. Чи то ми будемо говорити про інформаційну модель, скажімо, освітнього процесу у вузі, це буде одна інформаційна модель, одна база. Інформаційна модель процесом управління освітнім процесом, одне слово я змінив, це буде вже зовсім інша інформаційна модель, інші структури даних. От, відповідно, зовсім інші реалізації, про то теж торкнемося ще чуть-чуть далі. От так само ми можемо говорити, одна річ, якщо ми хочемо змоделювати власне структури даних і модель, яка буде описувати стан здоров'я пацієнта, тобто його фактична історія хвороби. І зовсім інше питання – це моделювання структур даних, які забезпечують управління закладом охорони здоров'я. Так, відповідно, якщо перейти від концепції баз даних до означення, що таке вже сама по собі база даних, в залежності від джерел теж можуть бути трошки різні означення. З найпростіших. Поіменована сукупність даних з наявною мінімальною надмірністю, яка необхідна для реалізації взаємозв'язків, логічних взаємозв'язків між структурами даних, яка адекватно відображає стан об'єктів і їх відношення в предметній області, яка розглядається. Тобто, якщо отут зразу виникає критичне питання. Якщо ми хочемо розробити нову інформаційну систему, ми будемо працювати з даними. А отже, потрібна інформаційна модель даних, а отже, потрібна база. А раз потрібна база, то потрібна відповідно адекватна модель предметної області. Відповідно виникає потреба в таких от формалізованих описах предметної області. Тому що розробник баз даних, вірогідно, навряд чи буде компетентний в конкретній предметній області, що і не дивно. Трошки ще про класифікації баз даних за різними ознаками. Взагалі, теоретично, в першу чергу, по структурах, по типах структур, фактографічні, документальні. Як правило, найбільш популярні перші, хоча активно зараз використовується другі. Перепрошую, другі також. Фактографічні – це величезні об'єми коротких відомостей, тобто якісь числа, короткі текстові стрічки, які описують ті чи інші параметри об'єкта. Абсолютно більшість таких баз є таковими. Типовий навіть телефонний довідник в смартфоні являється фактографічною базою даних. З іншого боку, документальні можуть містити інформацію самого різного типу, комбінувати текстову, графічну, звукову, мультимедіа і так далі. Зараз в світі досить широко, а в Україні тільки фактично ведуться дуже багато розмов. Є і практичне застосування, але набагато менше. Навіть трошки в університеті пробували задіювати різноманітні системи електронного документообігу. Думаю, що термін чув. Фактично, одним з варіантів такого, до цього має відношення і розроблювано зараз eGIALS на рівні міністерства. Там трошки ширший функціонал, але електронний документообіг є одним з її складових. Фактично, це є приклад документальної бази даних. То ми говоримо про
зберігання об'єктом являється, об'єктом моделювання являється документ. Предметною областю множина всіх можливих документів, які необхідні для функціонування закладу. Відповідно, має бути її інформаційна модель і реалізація у вигляді тої чи іншої системи. Між іншим, рішень є дуже багато і дуже цікаві, і вони реально за кордоном, як правило, дуже ефективно використовуються. В Україні, в приватному бізнесі, там, де потрібна дійсно ефективність роботи бюрократії, в хорошому розумінні цього слова, да, вони ще й як працюють, на ура. Особисто стикався і навіть брав участь. Так, далі. Аналітичні операційні. Фактично там, де ми можемо змінювати дані, це операційні бази. Як правило, в основному їх більшість. Тобто це те, що ми кожен день взаємодіємо. Тобто чи міняємо, там, додаємо, видаляємо номера в телефонному довіднику смартфона, чи то ми... Значить, проводимо якісь банківські операції, це все через операційні бази. Інша група – це аналітичні. Типово вони формуються на основі операційних, але там не можна змінювати дані. Як правило, це, наприклад, якась статистична вибірка, яка часто генерується на основі, скажімо, звіт по операціях там, за звітний період. День, тиждень, місяць, квартал. Проблема в тому, що онлайн-генерація такої інформації може бути утруднена, особливо, якщо ми говоримо про якісь банківські транзакції, де їх може бути за день там, тисячами, десятками тисяч. А якщо це великий банк в межах країни, мільйони. Понятне діло, що генерувати статистику там кожен день на вимогу керівництва. Це ніяких обчислювальних ресурсів не вистачає. Тому періодично запускаються так звані обробки і генерується з операційної, генерується аналітична база, яка містить дані за попередній звітній період. Типовий підхід фактично для збору любих статистичних даних. Так само і в галузі охорони здоров'я, коли подають там статистичні форми в статуправлінні. Фактично це те саме. З операційної бази, яка, на жаль, до сих пір часто лишається паперовою в тій всій історії хвороб, формується аналітично. На рівні статуправлінь там вже, як правило, більш-менш автоматизовано. Так, ще одна по технології обробки. Централізовані і розподілені. Дуже грубий поділ, тому що зараз так в чистому вигляді немає ні тих, ні інших. Хіба якщо ми говоримо про дуже прості системи там, на рівні конкретного закладу. Тоді так. Може бути єдиний там якийсь один сервер, який зберігає відповідні всі структури даних певним чином, залежно від конкретної програмної реалізації, і обробляє запити клієнтів. В реальності, коли ми говоримо більші масштаби використання, то типово є розподілені системи, де кожен конкретний фізичний елемент складовий не містить всіх даних, хоча може містити всі структури даних, опис, як вони зберігаються, і кожен містить свою частинку. Типовим прикладом, ми всі працюємо з університетською поштою, сервіс Google Apps. Так от, база користувачів, база додатків, база результатів, результатів обробки даних користувачів відповідними додатками являє собою перфектний приклад реалізації розподіленої бази даних. Між багатьма це і територіально розподілена, і там логічно розподілена між різними задачами. Тобто маємо дата-центри в різних кінцях світу, які зберігають кожен свою частину інформації про користувачів, їхню роботу. І в межах дата-центру можуть бути сотні, тисячі серверів, які кожен виконує свої функції. Тим не менше, ви можете легко переміститися з України на інший кінець світу і скористатися своїм обліковим записом для доступу до даних. Тобто в цьому випадку дані абсолютно прозорі і доступні далі.
Так, основні операції, які вже виконуються з даними, власне, в будь-якій базі даних. Ну, типово це така собі тріада CRUD, CRUD, значить, тобто додавання create, зчитування, пошук, пошук, зчитування, read і search, це буде одне і те саме, редагування або update і видалення, delete. Типово дуже часто використовується абревіатура CRUD. От шкода, що дошки нема, хоча б деколи щось таке написав, чого не вписав в слайди. Відповідно, якщо говорити про конкретні реалізації бази, це все питання були абстрактні. Далі будемо потрошки мігрувати в сторону практики. Значить, якщо говорити про комп'ютерну інформаційну систему, то вона, як правило, являє собою, я вже торкнувся питання, технологічний програмний комплекс, в задачі якого входять підтримки надійності зберігання баз даних, виконання операції обробки і надання користувачам інтерфейсу взаємодії з базою даних. Щось так хоче, хоче, проривається. Тобто фактично от кожна з цих задач в рамках інформаційної системи може виконуватися або ядром інформаційної системи, спеціально написаним додатком, або без проблем може бути реалізована у вигляді окремих сторонніх додатків. З точки зору користувача, як правило, користувач бачить останній пункт. Зручний інтерфейс взаємодії. Рядовий користувач бачить оце. Вікно з кнопочками, чи там воно в вигляді веб-сторінки, чи в вигляді якогось там прикладного додатки. Це то, що бачить користувач. В принципі, можна сказати, мені більше нічого не інтересує. Ну, підхід теж має право на життя, в принципі, але все-таки було би раціонально хоч трошки розуміти, а як це може бути, працювати, що там є за тими кнопочками розмальованими, як воно хоча б теоретично взаємодіє, чому, що може, які наслідки це може мати ті чи інші дії. Відповідно, для того, щоб реалізувати один з цих етапів, виконання ну, частково перший і другий, тому що перехрещується трошки питання, я потім покажу межі, де вони перехрещуються, щоб реалізувати частини функціоналу першого і другого пунктів, оце зберігання, обробка даних, у випадку, якщо ми працюємо з базами даних, і у випадку, якщо ми їх згідно значення хочемо відділити від нашої прикладної програми, від інформаційної системи, то необхідний окремий програмний комплекс, окреме рішення, яке буде, власне, займатися питаннями роботи, забезпечення взаємодії з структурами даних. Тобто СУБД – система управління базами даних. За означенням, сукупність мовних і програмних засобів, які призначені для створення, управління, спільного використання багатьма користувачами. І, відповідно, значить, що тут підкреслено? Мовних і програмних засобів. Тобто, да, конкретна реалізація СУБД – це програмний додаток, який призначений для роботи з даними. Але завжди цей додаток має одну або кілька мов програмування або мов опису, які використовуються, власне, для реалізації цього процесу щодо управління, створення і спільного використання баз даних і даних в них. Відповідно, особливість відмічена – наявність процедур ведення зберігання не тільки даних, але й описів і структур даних. Тобто треба означити, як, скажімо, якщо говоримо про, не означимо, ради Бога, адресна книга в смартфоні. Нам необхідно її описати, її структуру, що там є. Ми хочемо зберігати і прізвище, ім'я, і по батькові, і номер телефону, а можливо кілька номерів різних, мобільний, провідний, службовий, особистий, всякі там специфічні месенджери, вайбери, телеграми і так далі, адреси, день народження. Як правило, виникає з часом, хочеться все більше і більше.
І от це вже виходить досить таки непрості конструкції. Раніше було просто. Назва контакту, номер телефону. В принципі, хватало двох полів даних. Тепер вже набагато більш складні конструкції. Значить, відповідно вимоги до при розробці бази даних і вимоги, які виставляються при використанні СОБД, системи управління базами даних. Тобто, в першу чергу, побудова адекватної інформаційної моделі. Бажано би дуже простота, малі витрати ресурсів на розвиток системи, інакше кажучи, масштабованість, тобто можливість якраз створити той дата-центр і розподілену систему. Проста оперативність доступу до даних, оперативний і швидкісний пошук. От, це критичні параметри, і, на жаль, маю особисто як позитивні, так і негативні, і негативний досвід в цьому плані. А також обслуговування багатьох користувачів. Ну, ситуація, коли ми говоримо про якісь персональні бази даних, це вже не час, це вже не, ну, немає сенсу про таке говорити, відповідно, і немає сенсу в розробці. Ну, а також використання в мережі, а також розмежування доступу до даних і програм, виключення несанкціонованого доступу, зручне представлення, продуктивність при розробці, при вирішенні числових задач і захист інформації. Переваги застосування СУБД під час реалізації інформаційних систем. Це вже відмічалося за означенням. Скорочення надмірності даних, відповідно, можливість їх повторного використання різними програмними додатками, тому що ми говоримо про незалежність даних від прикладної програми, або інакше кажучи, спільний доступ до даних. Усування суперечливості, що може виникати, коли ми одні й ті самі дані використовуються різними програмами кілька разів. Ну, насправді остання проблема дуже актуальна, дуже часто. Достатньо от собі просто подумати, що згадати процес вступу, поняття, хто має про інформаційну систему конкурс, вона вже інтегрована в ЄДБО тепер. От. Співставити то з тим, що кожен вуз, як правило, має свою систему автоматизації. От це тільки я говорю про навчання. Ну і то саме стосується і медичних. Так, переваги я вже сказав. Ще кілька, я вже згадав перед тим про мовні інструменти. Система управління базами даних. Отже, функції одні, ще раз. Опис архітектури системи, тобто структур даних. І взаємозв'язків між ними, в принципі, тут ми об'єднали вже цей пропент. І другий набір, друга функція мовних інструментів – це ініціювання виконання операцій маніпуляції з даними. Тобто, фактично, реакція на дії користувача в прикладній програмі. В прикладній програмі користувач захотів додати новий контакт. От. А мова маніпулювання даними – повинна забезпечити елементарний функціонал і, скажімо, необхідно, да, користувач увів ті чи інші значення в елементи користувацького інтерфейсу, призначені для вводу даних. От, більше того, користувацька програма передала цей запит від назовні, тобто до СУБД. СУБД повинна прийняти, проаналізувати і виконати операцію, ініціювати операцію з додавання даних, додавання запису до об'єкту адресна книга, от, додавання об'єкту новий контакт, і відповідно розмістити те, що користувач увів у відповідності до структур даних. Так, схема для цього потрібна, яка, тобто опис даних засобами мови опису даних. А так, представляє собою опис логічної структури і обмежень цілісності, які накладаються. Тобто, інакше кажучи, які там можуть бути типи полів, довжина і таке інше, взаємозв'язки і інше. Другий компонент – мова маніпулювання. Власне, дозволяє виконувати ті передбачувані операції над даними в базі і складається з операторів маніпулювання даними.
Як правило, більшість сучасних СУБД підтримують одну ту саму мову маніпулювання даними. Дуже часто мова маніпулювання даними містить і типи даних, тобто являється і мовою опису даних, попередній пункт. Якщо говорити про практичну реалізацію, то типово це SQL в різних редакціях. SQL, Structured Query Language. Фактично всі СУБД, які є на ринку, підтримують цю мову, але всі трошки по-різному. Тобто є такий, скажімо, базовий стандарт, який прийнятий і затверджений відповідними документами РФЦ. Але кожен виробник, чи то буде Oracle, який зараз має свій Oracle і рулить MySQL, чи то буде Mozilla Foundation, яка зараз керує Firebird, чи і Microsoft, який має свій MS SQL, всі вони реалізують SQL трошки по-різному, і не всі функції працюють однаково в різних СУБД. Так, ця частина закінчена, тепер до другої перейду я. Тут трошки буде... Означення бази інформаційної моделі я вже дав. Вони, тим не менше, в цій частині теж є. Я буду дещо пропускати, щоб прискорити процес. Тому тільки суттєві елементи, які вже стосуються побудови інформаційної моделі при розробці конкретної інформаційної системи і з прив'язкою надалі до тих чи інших засобів розробки баз даних. Означення вже було. Уніфікована сукупність даних спільно використовується персоналом, населенням країни. Ще одне додаткове означення, трошки спрощене. І попереднє, тобто поіменована сукупність даних з мінімальною надмірністю, тобто то, що я вже означив. Тепер фактично основою бази даних вже було сказано, це інформаційний модель як засіб уявлення про дані, їх склад і використання в конкретних умовах. А от тут трошки хочу знову зупинитися, тому що ми переходимо до певного виду інформаційної моделі. Коли я говорив раніше про інформаційну модель бази даних, вона розглядалася ці питання максимально узагальнено як питання інформаційного забезпечення дослідження предметної області, тобто оця ліва колонка. Тобто з точки зору інформатики ми говоримо про дані, про інформацію, їх моделювання і управління ними. Але коли ми переходимо до питань розробки інформаційної моделі, якщо згадати попередню лекцію, це вже питання, які стосуються застосування комп'ютерних наук. Тобто ми від інформатики переходимо до комп'ютерних наук. І об'єктом дослідження вже є інформаційна, конкретна інформаційна система щодо до її рішення розробки. Значить, інформація у нас представлена у вигляді даних. Ми збираємо дані про об'єкт предметної області, чи то буде пацієнт, чи якийсь там патологічний процес. А на основі цих даних ми намагаємося отримати важливі факти, тобто інформацію. Знову таки, пригадуємо минулу лекцію. Значить, реалізацією прототипом для моделювання в інформаційній системі є не інформація, а дані, які ми можемо отримати там чи безпосередньо від пацієнта, чи інструментальними засобами. Відповідно, їх представляти ми будемо в вигляді певних структур, які мають назву «дата-логістична модель». Знов-таки, дуже часто використовується термін, я говорю про другий рядок, дуже часто використовується термін той же самий «інформаційна модель», коли говоримо про інформаційну систему. Я це вживав сьогодні вже багато разів, але з точки зору чистоти теорії це не зовсім коректно. То інформаційна модель стосується абстрактного представлення предметної області,
А от коли ми вже говоримо про конкретну інформаційну систему, яку ми розробляємо, проєктуємо, то це вже інформаційна модель реалізується у вигляді даталогічної моделі, де описуються конкретні структури даних, не інформації, а саме даних і взаємозв'язки між ними. І, власне, якщо в предметній області ми управляємо інформацією, то вже тут трошки впливочка, оце СУБД мало бути в останній клітинці. Ось тут. От. Даталогічна модель реалізується конкретною СУБД і утворює вже то, до чого потім дочіпляється інтерфейс користувача. Тепер типи представлень інформаційної моделі поки що абстрактні. Власне, оце є, про яку ми говоримо на попередньому слайді зліва. Значить, шановні друзі, якщо ми говоримо про автоматизацію чи то, що я вже згадував, управління навчальним процесом чи управління лікувальним закладом, чи автоматизацію, скажімо, процесу навчання, чи зберігання інформації про пацієнта, дуже і дуже різноманітного плану завдання постають. В першу чергу маємо яку проблему в сучасному світі будь-якій організації. Це множина зовнішніх представлень, тому що дуже багато людей буде працювати з інформацією і даними. Причому, ну, якщо ви глянете поліклініку, будь ласка, перепрошую, є простенька задача. Електронна історія хвороби пацієнта. Дуже типова, популярна в нас зараз, там багато сказано, написано, грошей потрачено, і ще більше буде потрачено. От. Ми маємо в поліклініці прийом лікарі різних спеціальностей. Відповідно, кожен з них хоче мати можливість переглядати, виконувати базові операції, тобто вводити, редагувати, переглядати і шукати ту інформацію, яка його цікавить. Інакше кажучи, кожен з лікар певної спеціальності має своє зовнішнє представлення щодо того, яка інформація має бути в базі, як нам бути представлена. І ці представлення, шановні друзі, я думаю, що буде очевидним, скажімо, для лікаря там отоваринолога і, наприклад, ладно вже там проктолога, вони будуть дуже сильно відрізнятися. Прям так кардинально, м'яко кажучи. Хоча співпадати будуть впевнено, тому що все там будуть дані про пацієнта. Там ПІБ, народження, адреса, а далі, ну це загально. А далі все абсолютно специфічно. То саме стосується реєстрації результатів обстеження. З точки зору керівника, його взагалі буде цікавити, там інші питання. Керівника, наприклад, амбулаторії. Там відвідуваність, графіки роботи і так далі. Тобто ще одне зовнішнє представлення. А є ще бухгалтерія. А є ще відділ статистики у них, а є ще планово-фінансовий, де там штатний розпит регенерують. Там абсолютно інші представлення. В результаті ми маємо от щось таке, коли в межах нашої предметної області, окей, тільки одна задача, автоматизація, підготовка електронної історії хвороби, ми маємо величезну, не три, а можливо 30 зовнішніх представлень. І коли поступає така задача в розробку, то треба зібрати інформацію про ці зовнішні представлення, створити якесь загальне уявлення про задачу, інакше кажучи, формувати концептуальну модель. В принципі, на цьому етапі вже необхідно залучення спеціалістів. І, більше того, їх дуже тісна співпраця з замовником. Інакше результату не буде, інакше буде гарантований фейл. Причому я мав можливість це спостерігати, на жаль, уже не один раз. Тому що, перепрошую, професіонал в управлінні даними, боюся, ну, він не буде знайомий з специфікою роботи отоваринолога. І це не дивно, це нормально. Чи хірурга, чи бухгалтера в лікувальному закладі.
Значить, хтось має йому це пояснити і описати, що саме і як має бути представлено в системі. В принципі, це задача замовника, побудова в співпраці часто з спеціальною консалтинговою організацією, побудова адекватного техзавдання. На жаль, якраз цей етап у нас дуже часто непопулярний. Останній приклад я маю, це от, в процесі зараз ведеться розробка ще одного мобільного додатку для вас взагалі, для роботи з сайтом університету і з СДО Moodle. При тому, що СДО Moodle має свій робочий мобільний, а представлення, скажімо, організаційної інформації про учбовий процес, ну, мало би зараз уже бути через портал АСУ, яка впроваджується в університеті. От, портал уже працює, викладачі вже мають доступ, а от вище поки ні. І там теж є свій мобільний додаток. А головний сайт, в принципі, має досить таки нормальний адаптивний дизайн і так непогано працює на мобільному. Тим не менше, була поставлена задача, по-своєму досить цікава. От, тільки чомусь от виникла проблема з збором зовнішніх представлень, з формуванням концептуальної моделі. В результаті, так, да, там розробка завершується. Думаю, що скоро попробуєте його. Я навіть думаю, що деякий час він буде працювати. Доки не оновиться SDO Moodle, головний сайт, ну і Google Apps, бо вони теж оновляються періодично. Тому що там були зроблені концептуальні промахи, на жаль. А сама ідея, да, дуже хороша. І гроші, правда, гроші вже заплачені, реально. От. Ну, не знаю, чи настрашилися поконсультуватися, чи що, ну от так вийшло. Цікаві речі трапляються в нас. Це знов таки, це те, що я спостерігаю тут, на місці, прямо в нас. Це дуже сумно, це тим не менше. На основі концептуальної моделі, вона ж, її ж можна назвати даталогічною моделлю, в загальному це не одне й то саме. Тобто можна було б сюди ще вписати між концептуальною і внутрішньою ще даталогічну. Але я вже не хотів ускладнювати ці схеми, хай вже буде так попростіше. От. Можна з певним припущенням вважати концептуальну даталогічною. Формується вже, вибирається інструмент рішення, тобто конкретна СУБД, читається її так документація, що вона може, як, скільки, і формується внутрішня модель. Тут уже, звичайно, це вже задача професійного розробника. Тут так. Але от до етапу формування концептуальної моделі, якщо не буде ефективної кооперації між замовником системи, розробником і аналітиком, я спеціально відділю от, власне, третю спеціальність, аналітик, спеціаліст по чи дата аналізу, чи дата сайенс, ну, от в цьому напрямку, то, ну, як би то, вірогідність того, що будуть проблеми в реалізації, на жаль, висока. На жаль, воно є, і це дуже багато проєктів, які впроваджуються зараз, демонструють ці речі. Так, ще про моделі даних. Фактично про даталогічні складові даталогічної моделі. Це вже є представлення інформаційної моделі, яке описує властивості даних, які зберігаються в базі, набір операцій, які можна виконати над ними. Тобто тут мається на увазі власник під моделлю даних, я маю на увазі даталогічну модель. От саме оцей вже, я йду вже по правому, перейшов зліва направо на попередню малюнка того, що був там на першому слайді в цій версії, на другому. Значить, основні – це структури, набір операцій, обмеження цілісності. То які типи даних можемо зберігати, які операції можемо виконувати і які є застереження щодо виконання в цьому в процесі. Так, про власне реалізацію інформаційної вже реалізація інформаційної моделі в цілому в процесі її перетворення в даталогічну,
ми можемо визначити як основні компоненти – це об'єкти, атрибути і значення даних. Причому об'єкти і атрибути – це є елементи інформаційної моделі. Значення даних і структури даних, які реалізують ці об'єкти – це вже є елементи даталогічної моделі. Тобто цей слайд поєднує обидві складові. Коли ми говоримо про об'єкт, ми маємо на увазі абстрактне представлення якогось предмету реального світу, чи це може бути фізична річ, біологічний, технічний об'єкт, чи якийсь абстрактний, подія, документ, поняття, про який ми хочемо мати інформацію і зберегти її у вигляді якихось даних в базі даних, реальні. Значить, збереження, власне, для кожного конкретного випадку нас цікавить тільки певний набір даних, не вся інформація, це вже було мовлено кілька разів сьогодні. Це називається атрибути об'єкту. Тобто ті відомості, які мають значення для даної інформаційної моделі. І які будуть збережені в даталогічній моделі у вигляді певних структур даних. А вже кожен конкретний екземпляр об'єкта характеризується значеннями атрибутів об'єкту, тобто значеннями даних, ну це вже може бути або дані тої із електронної історії хвороби пацієнта, або, наприклад, там паспортні дані пацієнта або студента в організаційній системі, або оцінки успішності студента. От одна з задач порталу АСУ – це представлення успішності, в тому числі в онлайні. Ну, як скоро це буде, ну не знаю, чи цього року вдасться запустити. Але до другого року точно домучаємо. Так що можна буде... Да, до речі, там є така цікава функція, як доступ для батьків. Ха-ха-ха. Значить, фактично то, що я сказав, можна представити у вигляді отакої от структурки. Для пацієнта атрибутами там можуть бути паспортні дані для захворювання. Назва, код там по МКХ і таке інше. Конкретні значення – це вже якісь конкретні терміни. Або інакше, я люблю вживати термін характеристики екземпляра об'єкта. Тобто це от конкретний той, що вже я, ви, він, я, які володіємо якимись параметрами. Значить, як це знов-таки візуалізувати і представити якимось більш-менш удобноваримим способом? Тому що то все дуже абстрактно і дуже відірвано від життя. Значить, відповідні є варіанти використання спеціалізованих діаграм, які знов-таки стандартизовані. Так не добре. Знов-таки стандартизовані. Один з варіантів – це використання так званої моделі сутність-зв'язок або entity-relationship, entity-сутність, relationship-зв'язок. Або ще їхня вже візуалізація у вигляді R-діаграм. Шановні, знов-таки, модель від візуалізації треба відділяти. Модель абстрактна, а візуалізація вона реальна. Це вже ми намалювали. Entity relationship. Дуже популярна річ, дуже часто використовується. Фактично, якщо ми говоримо про розробку інформаційної моделі і її трансформацію в даталогічну модель, то якраз результатом є оця R-діаграма. І на основі R-діаграми вже відбувається, коли вже є R-діаграма, ми можемо сказати, що теоретичні кроки виконані, і можна там братися за роботу. Будується вона вже, як правило, професійним розробником. Так. Тобто це вже не є... Хоча вона проста досить для розуміння. Ну, маємо компоненти R-моделі, насправді їх більше є. Є розроблено цілу систему позначень. Я теж не хочу так вдаватися, тільки для простоти. Значить, якою може бути модель сутність-зв'язок для предметної області лікувальний заклад? Взяв в американців, тому що шукав в нас, в росіян. Чого не знайшов у вільному доступі такої от, більш-менш внятно розмальованої структури, де представлені об'єкти пацієнт. Дякую. Я дякую, що хоча б хтось звернув увагу. Тому що я давати зауваження мені вже надоїло, та й сенсу. Я вам дякую. Значить, маємо таке одне з можливих представлень.
Тут акцент ведеться, власне, зроблено на управлінську роботу, тобто, власне, на автоматизацію управлінської діяльності. Це очевидно, тому що є поняття такі і пацієнт, і значить, палата, rooms. Відповідно, враховуються там всякі різні записи, реєстрація записів рецепціоніст, відповідно, відображені процеси, задачі. І в кружках можуть ті поняття, які ті параметри, атрибути, звичайно, що не всі, а тільки виділено кілька ключових, які реєструються, чи стосовно пацієнта, чи там лікаря, чи там, що там, лікувального засобу, там якийсь препарат, медсин. Деякі взагалі не розглядаються, тобто трітмент там в двійній рамці, це ще цілий комплекс, який генерує як мінімум таку саму діаграму і ще більшу. Один, звичайно, ще раз наголошую, це дуже спрощений. Ще один варіант діаграми сутність зв'язок для лабораторна діагностика. Ну, знайшлося на російській мові. Знову-таки спрощено. Тут показуються операції, які відбуваються, і типи структури даних. Тож дуже узагальнено. Для бібліотеки хтось був розмалював красивіше і гарніше, і більше. Таким самим чином можна і треба в процесі розробки, власне, в процесі розробки концептуальної моделі. Результатом розробки концептуальної моделі є даталогічна модель, яка може бути відображена у вигляді отакої діаграми сутність-зв'язок. Тепер реалізація оцих R-діаграм. Я ще покажу кілька практичних, де сам долучався до їхньої розробки. Реалізація їх може бути відбуватися у вигляді трьох основних моделей даних: реляційна, ієрархічна, мережева. Ієрархічна я вже показував. Це, в принципі, деревовидний список, от, де є відносини типу предок-нащадки, однонаправлені, кожен нащадок може мати тільки одного предка, відповідно, ніяких перехрещень бути не може. Дуже проста структура, в принципі, дуже часто придатна для відображення організаційної структури, но практично вона зараз в реальних базах фактично не використовується через суттєві недоліки щодо операцій пошуку, добавлення вузла, особливо в ситуації, коли треба мати кілька предків. Мережева модель, значить, відповідно, допускає наявність кількох предків або горизонтальні зв'язки між нащадками. Реалізація технічно має досить серйозні складнощі, але з сучасними постреляційними СУРБД досить ефективно реалізується. Практично використовується дуже часто в системах телекомунікації. От системи телекомунікації – це дуже типова реалізація мережевих моделей даних. Починаючи від провідного телефона, тим більше стільниковий зв'язок, він же мобільні телефони, ну і, понятне діло, всякі реалізації аж до там соціальних мереж. Візуально. Питання, як це реалізовано за кадром, за користувацьким інтерфейсом, моделі даних я тут трошки відкинув. Але це вони і є, мережева модель. Тепер, реляційна модель, яка практично найчастіше використовується в реальних бізнес-рішеннях, тобто в реальних інформаційних системах, де для представлення даних використовуються двомірні структури даних або ж двомірні таблиці. Запропонована була ще на початку 70-х американським математиком доктором Кодом. Дуже швидко стала де-факто стандартом, найбільш поширеним способом моделлю даних при побудові реальних інформаційних систем. Якщо розглядати сучасні так звані постреляційні системи управління базами даних, то вони всі базуються на тих же реляційних. Єдине, що в реляційних даних на перетині, скажімо, кортежа і рядка є значення атрибутів, а в постреляційних
атрибут. Тобто там додається ще один рівень ієрархії. Про що я і сказав. Як це можна побачити практично, щоб хоча б щось от було так от більш візуальне? Значить, маємо, ну, приклад просто тут, що з бізнесу він дуже простий. Значить, постачальники продукції. Один постачальник може розвиробляти або продавати багато різної продукції. Значить, один студент може там навчатися на вивчати кілька дисциплін. З кожної дисципліни може мати кілька оцінок і так далі. Тож маємо табличне представлення інформації про об'єкт, де атрибути представлені у вигляді так званих полів або стовпчиків, це окремі атрибути. Інформація про окремий об'єкт, інстанс, це є кожен окремий рядочок. На перетині або кортеж, на перетині кортежа поля знаходиться значення поля або значення атрибута. Тобто конкретне значення, це може бути назва компанії, прізвище пацієнта і так далі. І це справедливо для всіх об'єктів бази. Тобто кожен об'єкт, кожна сутність приводиться до такої структури. Ми описуємо її діаграмою, R-діаграмою, а вже реалізуємо вигляді такої прямокутної таблиці. Тепер зразу вже в цей момент з'являється поняття взаємозв'язків між сутностями або зв'язків між об'єктами. Трошки забігаючи вперед, але їх означу. Це один до одного, один до багатьох, багато до одного, який є зеркалом один до багатьох. Часто використовують тільки одне поняття. І багато до багатьох. Значить, є приклади, я вже навів. Значить, один студент вивчає багато предметів. З предмета може отримати багато оцінок і таке інше. Інший варіант підходу, значить, по предмету є форма контролю, значить, може бути кілька форм контролю. Форма контролю може бути реалізована в відомості. В відомості може бути група кілька оцінок для різних студентів. Тобто, вже ми отримали з кількох позицій добралися до одного і того самого об'єкта. В інформаційних, щодо поняття запису або кортежу, або рядка, я вже теж сформулював, тобто сукупність пов'язаних за змістом значень, які описують один екземпляр об'єкта предметної області. Відповідно, для ідентифікації такого об'єкта використовується таке поняття, як ключовий атрибут. Серед всіх атрибутів, які в нас є актуальними для даної задачі, вибирається один ключовий, або, якщо його неможливо вибрати, ми його додаємо. Оце той момент, коли було кілька разів повторено необхідна надлишковість даних. Дуже типова надлишковість є це використання додаткових синтетичних ключових атрибутів, щоб однозначно розділити двох суб'єктів. Не далі, як вчора, там було виникло питання на медсестринстві щодо роботи і організації роботи з даними про студентів. Знайшов гарний приклад. Двоє студенток, в яких співпадають прізвище, ім'я по батькові повністю. Але це різні люди, тим не менше. Що там ще можна було виявити в якості ключового, щоб їх розділити? В принципі, знайшлося інформаційне поле, дата народження, яка не співпадала. Хоча в реальності воно може бути не заповнене, або його може бути не бути, або воно може не грати ролі для даної задачі, для даної інформаційної моделі. Тому, як правило, додають синтетичні ключові атрибути. Скажімо, дуже часто може здатися, що дуже логічним буде використання такої штуки, як індивідуальний податковий номер, який є в кожного, мав би бути в кожного громадянина України. Насправді ні. Це цікавий, хороший інформаційний атрибут, хороший індексний атрибут, але ключовим бути не може. А чому? Хто знає? Задача ключового. Атрибут, значенням якого можна однозначно визначити
значення інших атрибутів об'єкту. Чому, наприклад, навіть для ідентифікації студентів цей атрибут не придатний? ІПН, додатковий номер. Хто ж може сказати? Ну, почнемо з очевидного, ніхто не хоче подумати. Почнемо з очевидного. У нас є іноземні студенти, які його не мають. Просто не мають. Далі. Є студенти-українці, які з певних причин його не хочуть, щоб він був присвоєний в явному вигляді. Тут я перепрошую, в мене особисто, ну, я співчуваю людям, особливо там з обмеженими потребами і можливостями і так далі. От. Але я можу тільки посміятися з них, причому дуже зло. Тому що навіть в тій же податковій ІПН не є ключовим атрибутом. Це результат обробки даних. І навіть ці люди з такими підходами і вимогами все одно зареєстровані в відповідних органах. І в них, для них згенеровано відповідне значення ключового атрибуту. В тій системі, яка є, скажімо, використовується тільки персоналом податковим. Все одно мають. Можна знати, не знати, все одно мають. Ви маєте їх номери телефонів у вашій адресній книзі? Там теж є ключовий атрибут, прихований, який не відображається користувачу. І так, всюди, як тільки наші дані потрапляють в інформаційну систему, вони автоматично отримують ключовий ідентифікатор. Він або генерується з наших же даних, або він генерується синтетично, він буде. Тому я всім бажаю здорового глузду і щоб ну, абстрактні речі не перешкоджали, скажімо, взаємодіяти з суспільством. Це так, не хочу там образити релігійні переконання і все таке. Значить, ну, може це смішним дивним, але в нас є, ну, навіть в університеті такі люди, я особисто знаю. Це колишня моя студентка, вона зараз вже і викладач навіть. Получається, трошки погано їм тоді пояснив, що таке бази даних, мабуть, не дуже зрозуміла. Ну, або просто є от питання віри і все. От я вірю, і далі здоровий глузд відсутній. Хоча віра потрібна, без сумніву. Віра. Так, про взаємозв'язки я вже сказав. Значить, відображення там пацієнт стан організму, лікар лікує багатьох пацієнтів, значить, на спеціальності навчаються багато студентів і так далі. Тобто таких от прикладів можна миттєво представити сотні і тисячі. Тому що це просто кожен з них буде являти собі окремим елементом реальної взаємодії. А реально ми будемо мати структури, коли, значить, в лікувальному закладі навчається багато пацієнтів, а в університеті на різних факультетах, за різними спеціальностями, на різних формах навчання, з різними термінами навчаються багато студентів. Тобто от кожен з цих, що я підкреслив виразів, вони являють собою критеріальну ознаку для зв'язка багато до багатьох, для відношення багато до багатьох. Тобто, якщо для цього простого випадку реалізація може бути, значить, пацієнт там проходив лікування з такого-то числа до такого-то числа в такому-то відділенні, лікуючий лікар такий. В принципі, це мінімально необхідна інформація, щоб реалізувати оцю структуру. Значить, що тут я хотів показати? Що прямої реалізації багато до багатьох в інформаційній моделі ми малюємо багато до багатьох. А от в даталогічній ми не можемо показати багато до багатьох. Ми його маємо реалізувати через багатьох, через кілька зв'язків один до багатьох. Тобто зліва направо йде один до багатьох, а справа наліво багато до одного. А якщо розглядати у випадку те, що я наголосив, акцентував навчання, то треба реєструвати, на якому факультеті, за якою спеціальністю, на якій формі навчання. А є ситуації, коли людина змінює тільки спеціальність в межах факультету, або змінює факультет спеціальність. А є ситуація, коли
навіть в нас є кілька колег, які навчаються одночасно, наприклад, на заочній фармації ще. І оці всі нюанси треба реалізувати. І в результаті, шановні друзі, коли ми говоримо про реальну інформаційну модель, реальної і її представлення в вигляді даталогічної моделі реальної інформаційної системи, то, шановні друзі, SDO Moodle, з яким ви працювали, базова інсталяція з коробки, порожня, 250 об'єктів. 250. Ну, плюс-мінус, смотря від версії, там, 1-2 штуки. Ми хочемо ще якогось функціоналу специфічного, там, якісь специфічні розклади, матрикули. Кожен з них, ставимо плагінчик, кожен з них додає ще пару таблиць. 300-350 таблиць для Moodle, для такого Moodle в активній фазі використання, це нормально. Скажімо, система автоматизації роботи деканатів із контингент, яка використовувалася з 2000 року в університеті. І до цього року, але вже зараз заміщається наступною. Там 90 таблиць, 90 об'єктів. Всі реляційні бази, то в принципі об'єкт синонім таблиці. Її на зміну приходить ASU MKR. 440 об'єктів на даний момент. Оце реальні, як виглядають реальні інформаційні системи. Це не просто складно, це дуже складно. Тобто продумати взаємозв'язки, оці структури даних, взаємозв'язки, відношення. І тим не менше це реально. І це цілком, на це цілком здатний, ну, навіть невеличкий колектив людей, які проєктують концептуальну модель. Це робиться так. І, чесно кажучи, з моєї точки зору, насправді, це, наприклад, це легше, ніж рішати дифрівняння вручну. Необхідно лише логічне мислення і необхідний хтось, хто може внятно, однозначно, скажімо так, повно описати, пояснити зовнішні представлення, які виникають в предметній області. Отака от проблема є. Значить, приклади реалізації в конкретних базах. Тут теж приклади з бізнесу було. Значить, замовлення якихось продуктів і деталі замовлення. Значить, замовлення взагалі зробив там той-то, того-то числа, така-то організація, продукти там 1, 2, 3, 4, там така назва якихось фармпрепаратів, оптове замовлення в аптеці. Деталі, значить, який препарат, по якій ціні, в яке замовлення входить, наприклад, в якій кількості. Тому що фіксується на момент, наприклад, типово ціна на момент операції. Ну і як це може бути реалізовано вже в конкретній базі якраз. Оце маємо зліва R-діаграма, справа її конкретна реалізація. Зліва вгорі це R-діаграма, дата-логічна модель. Справа ми вибрали там, тут, наприклад, чи Microsoft Access, чи Firebird, чи MySQL Server і реалізували її і вже заповнили даними. Так, етапи створення. Значить, я думаю, на тому зупинимося, тому що, ти бачиш, вже більшість не можуть сприймати. Шановні друзі, я тільки хочу зазначити, що, наприклад, на даний момент на порталі є чуть-чуть застаріла версія цієї презентації. От буквально пару слайдів я оновив сьогодні, але сьогодні щось було з кафедри трошки труднувато працювати з СДО, то я не зміг їх перезавантажити. Так що нюанси. Чому? З одного боку, я нікого не зобов'язую відвідувати лекції. З другого боку, в мене всі лекції різні. Деколи щось встигаю, деколи ні. Вашим колегам з іншого потоку встиг більше. Ну, десь на YouTube ще вивантажу, то зможете подивитися за бажанням. Попередні роки були взагалі трошки інакші лекції. Дякую за увагу тим, хто слухав.